Удари росіян по підстанціях України можуть спровокувати надзвичайну ситуацію на атомних електростанціях. Про це пише Bloomberg. Йдеться тут про декілька вузлів електропідстанцій, які є критично важливими для функціонування атомних електростанцій. І про те, що саме по цих вузлах б'є ворог. Про ризики, пов'язані з ударами по енергетиці, а також про перспективи відключень і підготовку до зими, буду говорити далі із директором енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимиром Мельченко. Зв'язку. Пане Володимире, добрий день. Добрий день, вітаю. Слава Україні. Героям слава. Станом на сьогодні, з генерацією, якою є ситуація, що ви бачите, ну, по суті, оперативна ситуація в енергетиці? Ну, як вона була, так і залишається дуже складною, оскільки у нас спочатку широкомасштабної агресії було знищено близько 70% усієї генерації, в тому числі значна частина була захоплена і знаходиться в окупації, тому проблеми залишаються, просто вони зараз не так помітні, оскільки ми перейшли у сприятливі погодні умови, коли з одного боку вже не так жарко, а з іншого боку сонячні дні ще достатньо тривалі, і це дозволяє працювати сонячним електростанціям, але, на жаль, проблеми з дефіцитом потужності, вони нікуди не ділись. Ви вчора сказали моїм колегам, що найближчим часом може вийти в ремонт другий енергоблок Південноукраїнської атомної електростанції, що посилить дефіцит електроенергії. Про яку причину цього ремонту йдеться? Ну, про це повідомив голова Держатомрегулювання пан Коріков ще 5 вересня. Він сказав, що що пошкоджений головний циркуляційний насос на другому блоці Південно-Української атомної станції, і це призводить до того, що в принципі цей блок вимушений знизити був свою потужність, і для того, щоб зробити відповідний ремонт, доведеться, мабуть, не так, ну, невдовзі вже переводити цей блок в позаплановий ремонт. Коли це станеться, важко сказати. Як це вплине на ситуацію на енергоринку, точно не можу сказати, але є декілька варіантів цього. Є такий варіант, що це споживачі можуть і не відчути, якщо будуть сприятливі погодні умови, тобто не холодно, не жарко, плюс сонячні електростанції будуть нормально працювати через сонячну погоду, якщо вона буде. Це перше. І друге, що у разі, якщо буде збільшено імпорт електричної енергії, в тому числі допомога, аварійна допомога з інших країн, і безумовно, що тут, можливо, зіграє фактор, наступний фактор, що певні теплові електростанції можуть підтримати і компенсувати частину тої потужності, яка може бути втрачена при виході в ремонт даного блоку. Тому існує варіант, за якого споживачі і не відчують виходу цього реактору в ремонт, але це не факт. Зараз сказати на 100%, що саме буде так, а не по-іншому, неможливо. Ну, десь 50/50, що, можливо, з виходом в ремонт дійсно будуть відновлені частково графіки годинних відключень. За сприятливих факторів, які вже я назвав, цього не станеться. Агенція Bloomberg звертає увагу на те, що в Україні тисячі підстанцій, однак лише декілька десятків відповідають критично за функціонування атомних електростанцій. І саме по цих декількох десятках б'ють росіяни. І є загроза надзвичайних ситуацій, саме пов'язаних з перегріванням реакторів і викидів радіації. Наскільки ця загроза дійсно, на ваш погляд, висока, і, власне, чи є сенс готуватися до таких аж наслідків? Ну, я відразу вже після подібних ударів 26
серпня, коли, пам'ятаєте, був дуже потужний удар по підстанціям системи «Укренерго», і ми опинилися в графіках відключень, достатньо жорстких, я відразу опублікував після цього, буквально на наступний день, свій пост, в якому якраз і сказав, що були нанесені удари по підстанціям, прилеглим до атомних електростанцій системи оператора передачі. І це створило дуже таку небезпечну ситуацію, не тільки з точки зору зменшення потужності, але й з точки зору радіаційної безпеки і взагалі ядерної безпеки, оскільки коли б'ють саме по цим цілям, тобто по цим підстанціям, то створюються дуже складні позапроєктні режими роботи на атомних реакторів, безпосереднє обладнання, яке там розташоване, чи допоміжне обладнання, яке роботі цього реактору. І так дійсно і склалося, що це не новина, і це, між іншим, ці режими, вони створюються набагато складнішими, з ними набагато важче впоратись, ніж якщо удари наносяться безпосередньо по території атомної станції по відкритим розподільним пунктам. Да, тому дійсно це було дуже небезпечно, і я думаю, що дуже важливо, щоб саме МАГАТЕ звернуло на це увагу, розташувало своїх інспекторів не тільки на атомних станціях, а на підстанціях прилеглих, які займаються видачою потужності з атомних електростанцій компанії «Укренерго». І це, я думаю, що значно знизило ризики. Чи можна говорити про те, як росіяни будуть себе поводити найближчим часом? Ну, от з огляду на такі теми, які ми зараз обговорюємо, атомні електростанції, очевидно, вони не будуть чіпати. Це небезпека і для них самих. А от у ці розподільчі вузли, виходить, що вони дійсно можуть бути під прицілом найближчим часом? Ну, знов-таки, ми не мусимо підстраюватися під російську стратегію, да, тому що це безперспективно. Ми маємо мати свою стратегію, як захистити наші об'єкти. В чому вона полягає, ця стратегія? Перше, потрібно на всіма ключовими підстанціями, в тому числі підстанціями, які відповідають за видачу потужності з атомної станції, в першу чергу, укріпити їх другим рівнем інженерного захисту. Оператор системи передачі «Укренерго» це зробив майже на всіх станціях, але треба ще там проаналізувати ситуацію. Те ж саме можливо зробити необхідно і безпосередньо на відкритих розподільних пунктах атомних електростанцій. Друге, потрібно накопичити відповідний значний запас резервного обладнання. Не тільки для трансформаторів чи підстанцій оператора системи передач, а також для підприємств, які відповідають за генерацію електричної енергії. На мій погляд, це набагато така стратегія, набагато дешевша, набагато ефективніша і швидкіша, ніж розбудова величезних так званих черепах, які коштують там мільярди доларів і будуються дуже довго. Не факт, що вони на 100% захистять від прямого попадання балістичною ракетою. Да? Тому мені здається, що саме ту стратегію, яку я зазначив, створення першого, другого захисту інженерного над усіма ключовими об'єктами енергетичної інфраструктури, плюс забезпечення резервного обладнання, яке можна дуже швидко поміняти після ударів ракетних і дронових ударів. Ця стратегія більш ефективна, ніж розбудова дуже дорогих об'єктів укриття, які, крім того, довго-довго потрібно будувати, коли вони будуть збудовані, чи будуть збудовані вони взагалі невідомо. Це такий другий важливий компонент захисту. Третій компонент, про який вже сказав, це насамперед розміщення інспекторів
на таких підстанціях МАГАТЕ там, чи, можливо, інших міжнародних організаціях, щоб вони відслідковували ситуацію. І дуже важливо, щоб записати в міжнародне законодавство, в інструкції МАГАТЕ і в правила МАГАТЕ, що удари по підстанціям оператора системи передач, які відповідають за видачу потужності з атомної електростанції, прирівнюються к удару по атомній електростанції. Це потрібно таку зробити, мені здається, винести пропозицію з українського боку. Ну, безумовно, що потрібно особливу увагу звернути з системи протиповітряної оборони над такими пунктами, да, то, про які ми говоримо, що вони мають бути пріоритеті захисту. І останній, мені здається, елемент теж дуже важливий. Це, мабуть, потрібно створити відповідний флот дронів і інших, так сказать, захистів далекобійного враження по території противника, щоб після нанесення ударів по наших електростанціях, особливо критичних підстанціях, які пов'язані з атомною генерацією, ми могли би відповісти їм дзеркально. Тобто нанести критичні удари по їхній інфраструктурі. І таким чином, ну, упродовж найшвидкішого часу після того, як вони це зробили, мають бути нанесені такі удари. Ми у відповідь, ми маємо бути підготовлені для цього, повинні бути вже стояти в резерві відповідний флот дронів та іншого далекобійної зброї. І тоді, я думаю, що після пару таких ударів по Росії буде нанесений дуже важкі втрати, і вона вже буде задумуватися, чи потрібно це робити. Тобто обов'язковий елемент – це удар у відповідь після симетричні чи, можливо, асиметричні удари по критичній інфраструктурі. Не обов'язково по тим самим підстанціям атомних блоків в Росії, але можуть бути, наприклад, ключові компресорні газотранспортні станції на газотранспортній системі, які ведуть з головних родовищ Росії на Ямалі і Західного Сибіру. І це дуже важливо, дуже здорово, я думаю, буде стримувати Росії, коли кожен росіянин відчує, і економіка Росії дуже відчутно буде страждати від таких ударів після відплати, після нанесення їхніх ударів по нашій інфраструктурі. І мені здається, що ці компоненти, які я назвав, ця стратегія, вона дуже важлива, її треба впроваджувати, начебто все просто, легко. Але я думаю, що ми не маємо розраховувати, що Росія, і не маємо будувати стратегію, що Росія більше не буде обстрілювати об'єкти, пов'язані з безпекою атомних станцій, а маємо мати свою стратегію, в тому числі удари відплати, в тому числі ті пункти по захисту, які я сказав. І тоді наша стратегія буде йти на крок попереду їхньої. Пане Володимире, ви даєте рецепт, говорите про стратегію, як ми маємо себе поводити. А очільник, екс-очільник «Укренерго» Володимир Кудрицький розповів днями в інтерв'ю моїм колегам, що ми маємо по факту. І от він каже, що будівництво третього рівня захисту зупинено, на нього шукають гроші. Жодна електростанція не має другого рівня захисту, хоча його мали звести. А ще він каже, що з анонсованого гігавата Зеленського побудовано близько 60 мегаватт. А що це означає? Що держава не в змозі і захистити енергооб'єкти по факту, і реалізувати план Зеленського? Ну так, ви ж знаєте, що на ці так звані черепахи великий захист було витрачено з державного бюджету близько 140 мільярдів гривень, тому що партнери не давали міжнародні на це гроші, тому що вважали, що це неефективно, мабуть, це і правильно, ми про це сказали вже. І з 7 об'єктів жодного не було збудовано,
фінансування припинилось, тому що всі зрозуміли, що на це не вистачить ніяких грошей. І я думаю, що стратегія саме пана Кудрицького, про яку ми говорили, що краще другий мати захист плюс накопичення резервного обладнання, щоб швидко замінити в разі пошкодження, це набагато ефективніша стратегія. Що стосується генерації в 1 гігаватт, да, ну, знов-таки, ну, тут, мабуть, не зовсім правильний обраний пріоритет, що має будувати держава. Мені здається, що тут роль держави має бути іншою. Не просто брати гроші з державного бюджету і їх розподіляти, да, тому що тут може бути елементи корупції, тому що ми знаємо, як держава, як державні бюрократи використовують гроші. А функція, мабуть, держави має бути іншою. Це насамперед створення умов для інвесторів, для приватного бізнесу, для приватних інвесторів, інвестиційні умови. Для цього потрібно дещо поміняти модель ринку електричної енергії, зменшити адміністративний вплив на ринок, прибрати так звані прайскепи і їх, значить, забезпечити приблизно в тому форматі, який є в Європейському Союзі. Да? Тобто, і я думаю, вирішити проблеми з боргами, тому що, ну, важко розраховувати, що підуть інвестори в децентралізовану генерацію, якщо вони бачать негативний приклад, коли є закон, є постійні, значить, слова і гарантії на словах уряду, що ось ми повернемо борги, що ось ми такі надійні, що це там було декілька підписано меморандумів з інвесторами, нічого не виконується, тому довіри немає до держави, до державних інституцій у інвесторів. Тому серйозно призупинились інвестиції в децентралізовану генерацію. І для того, щоб цю довіру відновити, необхідно, значить, відредагувати таким чином модель ринку електричної енергії, щоб вона забезпечувала так званий market coupling. Що це означає? Це означає сумісність правил гри на українському ринку з правилами гри в Європейському Союзі. З мінімальним втручанням, адміністративним втручанням держави. Без цього, і плюс ліквідація боргів. Без цього ніякі серйозні інвестиції в відновлення джерела енергії і в децентралізовану генерацію, там газову малу генерацію, ну, вони не будуть йти в тих масштабах, в яких нам хотілося би, і відновлювання енергетики, вони можуть затягнутися на дуже такий довгий час. А якщо дійсно уряд буде спроможний і Верховна Рада там розробити і допрацювати модель ринку електричної енергії на умовах market coupling, то я впевнений, що упродовж там 2-3 років ми зможемо залучити близько, без великих надзусиль, близько 10 мільярдів євро і збудувати там 9 від 9 до 11 гігават нової потужності, в тому числі балансуючої потужності, що вирішить нам проблему дефіциту потужності. А не на центральному рівні, на місцевому, на муніципальному рівні можливо готуватися ефективно до зими, скажімо, взяти Харків, Харківщину, де окреме місто залучає і інвестиції, маневрова генерація, альтернативні джерела, батареї накопичувальні, і, скажімо, або там Вінниця. І от окрема область повністю там себе забезпечує. Такий варіант можливий? Чи ми можемо, є сенс говорити про підготовку до зими виключно в рамках держави цього? Неможливий такий варіант. Неможливий, тому що всі регіони працюють в рамках об'єднаної енергетичної системи. Всі це прекрасно бачимо, що якщо є дефіцит в потужності, то всі регіони, вони попадають в графіки відключень. Да? Тому що, ну, не може себе жоден регіон на сьогодні в перспективі
відокремитись від об'єднаної енергетичної системи, створити окремий острів і забезпечити. По-перше, це дуже великі гроші, по-друге, це неефективно, на мій погляд. Можуть регіони можуть зробити дещо для того, щоб мінімізувати ці негативні наслідки, пов'язані з дефіцитом потужності. Ну, в першу чергу, регіони мають приділяти увагу теплозабезпеченню, тому що проблеми великі з теплозабезпечення, і вони мають вирішуватись на місцевому рівні, на відміну від електрозабезпечення. Да? Тобто, це, в першу чергу, Харків, де там знищена майже вся інфраструктура з теплозабезпечення. Да? Тут зрозуміло, що місцева влада, її роль важко переоцінити. Ну, вона займається, наскільки мені відомо, там залучає інвестиції, залучає грантову допомогу від численних партнерів, завозяться там обладнання для когенераційних установок, для модульних котелень, так званих, да, то пересувних. Завозяться так, реалізуються проекти з будівництва малих газових електростанцій. Да, ну, значить, наскільки добре, тут інформації немає, тому що це і не потрібно всю інформацію викладати в ефір, тому що ворог не бачив, да, і не знав. Але процес іде. І дійсно, система теплозабезпечення, вона більше якби належить саме регіональній владі. А електрозабезпечення – це поки що, на жаль, без централізованої системи, без об'єднаної системи ми цю проблему не вирішимо. Ну, можливо, і вирішити в окремих населених пунктах, невеликих, да, тобто там, я не знаю, в якихось селищах створити біогазові установки, да, там, значить, і локальну мережу, це теж ефективно, це треба займатися, але по всій країні на сьогодні це зробити неможливо. Пане Володимире, дякую за розмову, дякую за інформацію. Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на РБК Україна в YouTube.